Ми її провели і закінчили. Так цей процес ще довго не закінчиться. Попередньо залучили учасників і чого намагаєтесь не розуміти? Поняття немає, скільки я залучив учасників. Скільки людей прийде, я не знаю. Я думаю, що це мало бути 300-400 шляхів. Досягнути ми хотіли, дивіться, нас бездоріжжя, це особливість, що дійсно так же стало, що такою особливістю зробили не ми. Ми хотіли її підкреслити, фантастичну інсталяцію просто. Ми хотіли, щоб, якщо ви так хочете, то чому ви йдете? Будь ласка, бездоріжжя, то бездоріжжя, найгірші міста України. Ми втомилися і хотіли це виразити в фізичній формі.